Ні Московському патріархату та Українській правовірній греко-католицькій церкві так звані група догнала. На сесії Львівської міської ради заборонили їхню діяльність на території Львівської міської територіальної громади. За проголосували усі депутати та міський голова. Автор відповідної ухвали Юрій Ломага переконаний, Московський патріархат і група «Догнала» несуть загрозу національній безпеці України. Ухвала була видрукована ще в час другого тижня повномасштабного вторгнення. Вдалось прийняти тоді, коли відбулась сесія. Є дуже багато даних, офіційних даних, що в церквах Московського патріархату зберігали зброя. Там живе особи, які вчиняли акти агресії і теракти по всій країні, і тримати їх в себе в країні, ну це нонсенс. Сесійне засідання відбулось в закритому режимі без трансляції та журналістів, через що обурилась частина міських обранців. У мерії такий режим роботи своєю чергою пояснили ранковим рішенням колегії, адже в країні воєнний стан. Крім того, як зазначив на своїй сторінці у Фейсбук «Свободівець» Любомир Мельничук, у межах дерусифікації у Львові тепер будуть нові назви вулиць. Замість Чувайської – Чорнобаївська, замість Толстого – кардинала Гузера, а замість Некрасова – новітнього героя Юрія Руфа.